Шановні земляки, ще один захисник, смілянин, справжній патріот України, солдат Жмурко Артем Ігорович приєднався до війська Небесного. Він, скільки мав сил, боровся за звільнення нашої землі від ворога. Але, на жаль, 28 лютого 2024 року поблизу населеного пункту Харківської області отримав вибухову травму з осколковим пораненням, несумісним з життям. Жмурко Артем служив солдатом, стрільцем, помічником гранатометника 1-го відділення 2-го піхотного взводу 2-ї піхотної роти військової частини Збройних сил України. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Йдуть ті, хто розуміє, що таке батьківщина, що таке рідна земля. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Жмурка Артема Ігоровича. Шановні присутні, сьогодні знову зібралися з сумної нагоди, щоб віддати шану загиблому герою, який загинув, захищаючи нашу незалежність та територіальну цілісність. Тяжко підбирати слова в такі хвилини, тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним, загиблого, а нам міцного здоров'я, мирного неба і найскорішої перемоги. Дорога родина, шановні сміляни, біль. Молода людина, якій не виповниться ще 30 років, якій жити, творити, виховувати дітей, прийняв для себе єдине вірне рішення – піти разом з своїм батьком, захищати нашу країну від ненависного ворога. Нема слів, щоб виразити всі ті співчуття родині, рідним, друзям, хто знав Артема. Від імені міського голови Сергія Нанка, від всієї Смілянської громади, висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні! Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста. Подобний виносний отців наші, душу загиблого воїна Артема, героя, який дав все життя за незалежність соборної української держави, Василя Святих учинить, на луні Авраама упокоїть і до праведників приєднає, і нас помилує і спасе. Він благий і людинолюбний. За воїна Артема, за
його душу, тому що розуміємо, що найперше для кожної душі, яка має можливість увійти у вічність, потребується молитва духовна. Ми знаємо, що до нас вже давно прийшла війна, яка триває вже 10 років, і нема спокою для українців. Тому що ми розуміємо, що ця боротьба є виснажлива, але ця боротьба є можливість того, щоб ми могли звільнитися від ярма окупанта, який прийшов на нашу землю, який не дає нам можливості спокійно жити на нашій землі. І ми маємо можливість того, щоб бути разом. Тому що ті, хто знаходяться на передку, ті, які захищають нашу землю, захисники і захисниці, вони віддають найцінніше своє життя. Вони борються для того, щоб ми могли жити на нашій українській землі. І ми бачимо, наскільки це є важко, коли ми маємо поховання наших молодих захисників. Це є цвіт нації. Тому що такий молодий юнак, воїн, який після себе ще не оставив сліда, не створивши сім'ї, не маючи діточок, які би могли продовжити життя української нації, для того, щоб бути патріотами своєї держави. Тому що розуміємо, якщо виб'ють молоде покоління, то де взяти? Для того, щоб створювати свою міцну державу, з кого її брати. І це є важко для всіх нас, тому що ми маємо вистояти у цій нелегкій боротьбі. Ця боротьба веде нас до того, що ми мусимо захищати свою землю. Ми не можемо відійти від неї. Тому якщо ми відійдемо, ми станемо рабами. А якщо ми станемо рабами, то нам тоді вже не можна буде сказати, що я українець, який зможе бути вільний на своїй українській землі. Чому ми називаємо героїв? Тому що вони, не дивлячись на страх і ризик, ідуть і захищають. Вони віддають своє життя. Страшно казати, але іншого виходу нема. Тому що ми не прийшли на чужу землю. Ми прийшли на своїй землі. І мусимо захищати свою землю. І тепер звучить слово «на щиті». Це слово давнє, ще із Спарти, коли мама відпроводжала свого сина, захисника, вона говорила такі слова до нього, до свого захисника, що ти або вернешся зі щитом, або на щиті. Тобто, що ти покажеш свою відданість для своєї держави. І дійсно, воїн Артем показав свою відданість для своєї держави України, що він є гідний син своєї держави, що він є гідний син своїх батьків. Тому велика подяка для родини, що виховали такого сина, який в своєму житті зробив для того, щоб захистити вас, захистити свою землю від ворога, який прийшов на нашу землю. Тому хай Господь приймає наші молитви за загиблого воїна Артема, героя, який віддав своє життя, за незалежність соборність української держави. Хай Господь приймає його до Царства Божого, щоб він знайшов оселяк небесний з усіма святими на лоні Авраама і Ісаака, де вже нема ні болісні, ні печальні зіткань, але є вічне і духовне життя.